Просто знаєш, що скільки б таких пенальті не ставили за різні команди в цьому чемпіонаті, от єдина людина, яка сьогодні перебувала на віп-ложі стадіону «Авангард» в Ужгороді, Євген Селезньов, який офіційно завершив кар'єру, він, певно, такий сидить, думає, там якраз Русло біля нього сидить, він каже: «Андрію, ти уявляєш, це його... якби такі пенальті зараз ставили, так я б дійсно став би найкращим бомбардиром». У вас є змога згадати, друзі, підбирали для вас цікаві м'ячі Євгена Селезньова протягом усієї його насиченої кар'єри в Україні. М'яч ворота Оболоні, 2011 рік, Євген Селезньов. Тут є різні м'ячі, як він головою забивав, як він там через себе складався. Ну, безумовно, ми не можемо не оцінити його внесок у популяризацію українського футболу. Селезньов – це персонаж, однозначно. Це його...